Вітаю, «Спортпанорама» підсумовує тиждень, що минає. Сьогодні творча група приготувала для вас. Гірьовики Львова серед призерів на чемпіонаті світу. Політехи знову програють. Регбі – підсумки сезону. Ватерпольне «Динамо» готується до Кубку Литви. Фехтувальники позмагались на Кубку Андрієвського. Юні гандболістки з Любіня успішно виступають за кордоном. Маркіян Івашко – кращий спортсмен жовтня. Домашні стіни не гріють. Миколаївські корабели підтопили і без того плачевні позиції політехніки Галичини у груповому етапі Кубка України з баскетболу. Чому знову програли вихованці Желько Лукаєча, знають наші журналісти. У першому періоді львів'яни по-джентльменськи подарували гостям перевагу у 4 очка. У другій десятихвилинці левам вдалося навіть кілька разів перетягти рахунок на свій бік з відривом в одне очко. Та до перерви політехи знову перегоріли, віддавши гостям триочкову перевагу – 32-35. До кінця третього періоду – 3 хвилини. Рахунок 48-48. І тут розпочалась справжня відчайдушна боротьба за м'яч. Але кошик сьогодні не на боці левів. Головний козир Галичини Владан теж не показав свою кращу гру. І, як з'ясувалось, неспроста. Технічні задачі було... Було зупинити Вукославлєвича. Це не дуже нам вдавалося, але у другій половині ми зіграли краще, ніж у першій. Я вважаю, що і Дайкс, і Мітчелл не показали свою кращу гру. Тому я задоволений налаштуванням на матч. І технічною установкою на гру. Натомість м'яч від Кшиштофа Шубарги затягується в кошик наче магнітом. Маленький та шустренький, саме він здобуде своїй команді 27 очок. Сьогодні був хороший захист, це нам допомогло у грі. У нас був хороший процент закидування двохочкових. Ми дуже раді, що перемогли у цьому кубковому протистоянні, бо ця гра була важливою для нас. За підсумками 4 періодів гра політехніка Галичина-Миколаїв виявилась грою в один кошик. Причому кошик то наш. Головний тренер Галичини – Сум'ятті. Не можу зрозуміти, чому нам не вдається робити швидкий прорив. Хоча це основний елемент, над яким ми працюємо під час тренувань. Не можу скаржитись на бажання гравців, на їхнє ставлення до гри, але ми все одно програємо. 67-72 – чергова поразка галичан вдома. Вже завтра леви гратимуть у гостях. А може пташка удачі чекає хлопців на виїзді? Далі у спортпанорамі – сторінка водного поло. У Львові на одного чемпіона стало більше. Найкращі в Україні – ватерполісти зі Львова у категорії 1995 року народження і молодші. В останньому заключному турі команда Львівського училища фізичної культури впевнено обіграла конкурентів за золото одеситів та харків'ян. Тож слід за дорослою львівською командою золоті нагороди чемпіонату здобувають і юніори. У віковій групі до 18 років ми стали переможцями. І я хочу привітати і тренерський склад, який доклав дуже багато сил. Це Юрія Сидоровича, і Євгена Наумчика, і Вадима Скуратова, які зараз в Харкові перебувають. І побажати їм ще в двох іграх успіхів. Але я думаю, це велике досягнення. Ми в старшій віковій групі стали чемпіонами. Ветерани львівського водного поло повернулись з міжнародного турніру, який відбувся у Будапешті. Минулого року наші спортсмени були переможцями цих змагань. Цього не вдалося потрапити до трійки призерів. На це є кілька об'єктивних причин, зізнається гравець львівської ветеранської команди Володимир Тивонюк. В турнірі приймають участь команди ветеранів вік 35 років і старше. Ми на нього поїхали, наша команда була 45 років і старше, тому що ми були одними з найстаршими там. По-перше, по-друге, в нас не поїхали основні гравці, брати Булатови, не поїхав Скуратов по різним причинам, Сидорович не зміг поїхати. Тому ми були дещо в ослабленому складі. А ось головна ватерпольна команда Львова активно готується до чергового туру у чемпіонаті України, який на початку грудня відбудеться у Дніпропетровську. Одним з етапів підготовки команди буде участь у міжнародному Кубку Литви. Перемога у Литві для Зінкевича неважлива. Тренер прагне награти хлопців до відповідального туру у чемпіонаті України. У зв'язку з тим, що в нас немає великої води, ми вирішили десь провести, з'явилися якісь кошти, і ми хочемо виїхати на турнір –
за якихось три дні ми проведемо там п'ять ігор, там буде дві білоруські команди, молдавська, польська і ми. Так що я думаю, це дуже буде для нас добре провести перед турніром, чемпіонатом в Дніпропетровську ігри на великій воді. Основне – награтися, перемога нам не важлива. Ми туди веземо молодь, постараємося волити. Правда, будуть і досвідчені гравці, але більше візьмемо молодь, і щоб вони більше там пограли. Активно працює на тренуваннях і молодий воротар «Динамо» Олег Раврик. Він добре розуміє відповідальність, яка лягла йому на плечі, і готовий гідно захищати честь улюбленої команди. Ну, звичайно, надзвичайно важко, не хочеться підвести хлопців. В принципі, як сказати, хочеться докладати повністю всіх зусиль, щоб показати певний рівень, який був закладений Михайлом Язерським. Так само хочеться, щоб здобути чемпіонство України. Хочеться просто доказати те, що на мене можна покластися. Ну, звичайно, я буду докладати всіх зусиль, тренуватися. Хлопці мені в цьому допомагають. І вважаю, що все буде, ну, добре. Від воротаря залежить дуже багато, тим паче на найвищому рівні. Участь у Кубку Литви Олег Раврик розцінює як великий досвід, який знадобиться вже в офіційних поєдинках. Я вважаю, кожен турнір дає певний рівень, певний досвід. Тому вважаю, що це дуже хороший тренерський хід, що ми поїдемо у Литву перед Дніпропетровськом. Я вважаю, там ми награємо певну тактику, певну, ну, здобудемо певний досвід. Офіційно завершили сезон регбісти «Сокола». 2013 рік до свого активу львів'яни занести не можуть, оскільки після трьох поспіль бронзових чемпіонатів підопічні Юрія Грабовського не потрапили до призерів. Провалила сезон і жіноча команда «Галіція». На їхньому фоні вдалі виступи студентських і дитячих команд виглядають більш ніж успішними. Сезон 2013 року львівський «Сокіл» навряд чи зможе занести собі до активу. Спочатку все йшло нібито за планом. У груповому етапі в західній зоні підопічні Юрія Грабовського поступились лише одеському «Креду». У підсумку «Сокіл» набрав 15 очок, випередив Хмельницький університет, Одеський політехнік і вийшов до плей-офф. У серії з двох матчів львів'яни обіграли Феодосійське море і, на жаль, не спромоглися на вирішальний ривок. Сусідам з Хмельницького команда Грабовського програла у двох поєдинках і вперше за останні роки не потрапила до призової трійки. Я знав, що прийде, настане такий час, коли почнеться зміна поколінь, але, правду кажучи, не думав, що буде цього року. Думав, що ми ще зможемо тим складом відіграти, як в минулі роки. Але, як показала правда, воно зовсім виявилося не так. Через провал і розрив між досвідченими гравцями і молодими недосвідченими гравцями, на жаль, ми не змогли перемогти в вирішальних матчах у Болонь, університет Хмельницьк, посіли четверте місце в регбі-15. Регбі-7 також схопустилися з ходинкою нижче, на п'яте місце. Потішив найближчий резерв львівського «Сокола». Студентська команда взяла участь у кількох представницьких турнірах і ніде не пасла задніх. Підопічні тренера Євгена Тарасенка добре зарекомендували себе у неофіційному чемпіонаті Західної України, як зимовому, так і осінньому. Вихованці політехніки також гідно представили Львівщину у регбі-7, виступаючи, по суті, юнацьким складом проти дорослих команд. Цей сезон для команди пройшов, я вважаю, дуже успішно, оскільки це молоді гравці і в чемпіонаті Західної України так названому, тому що він не має офіційного статусу. Ми посіли друге місце, буквально по набраним очкам поступилися Івано-Франківську. В чемпіонаті регбі-7 вищій лізі ми посіли п'яте місце, хоч це і не відображає накалу боротьби, який був на цьому чемпіонаті, ми реально могли вийти в суперлігу. Що ж до жіночого регбі, то у сезоні 2013 року львівська «Галіція» зайняла останнє місце в чемпіонаті України. Щоправда, вдалося зберегти саму команду. І це, на думку тренера львівських дівчат Ярослава Бобика, найголовніше. Нам вдалося зберегти все таку ту команду, яку ми організували 3 роки назад. 2 роки виступали в чемпіонаті України. Цього року також виступали на найвищому рівні, це по вищій лізі. Ну і найбільше досягнення – це, що нам вдалося все-таки залишити цю команду. Є деяка вже основа дівчат,
які ще, в принципі, такому віку, які дозволяють і мають вони бажання цим видом спорту займатися. Ну і поступово зараз в цей міжсезоння будемо все-таки старатися ще когось запрошувати в наші клуби. Ну, в основному там дівчата йдуть спортивні, так не беремо вже так з вулиці таких, що далекі від спорту. Дитячо-юнацьке регбі на Львівщині доволі таки популярне. Тут займається чимало аматорів овального м'яча, а команди чотирьох вікових груп обласної ДЮСШ виступали у чемпіонатах України. Проте і у цій категорії регбістів теж є свої проблеми. Виграли на Львівщині і по західному регіону, ми виграли все, що ми мали по всіх вікових групах. Ось чемпіонат Львівської області, Кубок Галичини, Кубок міста. Так що прогрес є, скажімо так, і кількість, саме головне, що кількість дітей. Але я рахую, ну, зараз для дітей не важливо їхні високі спортивні результати. Важливо це те, що вони всесторонньо фізично розвиваються, зміцнюють своє здоров'я. І тішить мене те, що батьки цих дітей, які в мене займаються, вони вже якось по-іншому дивляться. Вони вже пріоритетом ставлять все-таки здоров'я дітей. Ось на першому місці. Сподіваємось, що успішнішим для львівського регбі стане наступний 2014 рік. Тим більше, що у Львові відбудеться центральна подія. У Кубку європейських націй в місті Лева національна збірна України прийматиме Польщу. Квітень місяць буде такий знаковий для українського регбі, тому що відбудеться матчева зустріч таких одвічних суперників збірної Польщі і України. Саме вона буде у Львові. Невідомо, що, правда, на якому стадіоні. Ми будемо тільки після Нового року займатися підготовкою до того матчу. Надіюсь, що львів'яни підтримують нашу збірну, так як підтримують збірну по футболу. І це важливий матч буде для турнірної таблиці в Кубку європейської нації. Проте вдалим чи невдалим видався сезон 2013 року для регбійних команд області, ми поговоримо у студії з президентом Львівської обласної федерації регбі Петром Адамиком. Доброго дня, вітаємо. Доброго дня. Пане Петре, на студії. Четверте місце, як ви сприйняли головної команди Львова «Сокола» у цьогорічному сезоні? Нормально сприйняли. Хмельницький 9 років мріяв про це, марив про це і нарешті отримав це. А у нас, насамперед, зараз відбувається зміна поколінь. Тому якби, це для мене не дивно. Якщо говорити про бюджети, то ми по бюджету десь між третім і восьмим. Тобто ми своє місце завжди законним вважали третє. Тобто, якщо на друге замахувалися, але розуміли, що ну, це важко, звання стоїть завжди сезону в сезон, пробуємо. Один раз навіть нам це вдалося, але зараз в цьому сезоні це не, скажімо так, ми не могли цього зробити. Тому що в нас є Харків, у нас є Одеса. Це дві команди, які в космосі, вони мають потужних спонсорів, і є всі решта. Ось, тому завжди наше місце було третє. Ну, але в тому році фортуна посміхнулася хмельничанам, нашим сусідам. Вже десь аналізували чи причини? Напевно, те, що і чимало лідерів не грали в українському чемпіонаті, чи десь недооцінка суперника була в матчах за третє місце? Насправді це комплекс причин. Думаю, так, в першому матчі це недооцінка суперників, а другому матчі вже не могли зібратися. Завжди виїзд там дається важче, тому що в нас дуже багато гравців вже сімейні, діти, робота, праця. Це ж в нас не професійна команда все-таки, як би не було. Потім, знову ж таки, одні й ті самі люди в нас грали в вищій лізі, це є регбі 7. Вони зайняли 6-те місце з 12 команд в суперлізі, та ж сама регбі 7. П'яте місце з 8 команд. Класика, вища ліга, класика, суперліга. Тобто там кістяк гравців був майже один той самий. У нас ну, там осколки Батярів, частина Сокіла Верховина. Це також це наша базова команда, якби друга команда Сокола, це ті, хто грають в вищій лізі. Тобто це така в нас ротація відбувалася. У нас хлопці грають і класику, і регбі 7. Тому нагрузка досить висока була на лідерів сезону, а враховуючи на гравців і на лідерів, так? А враховуючи те, що у нас троє чоловік грають професійно в суперлізі в Росії, враховуючи, що у нас двоє чоловік грає в суперлізі в Польщі, тому дійсно там хлопці приїжджали, так на вихідні мали часто, вони якби там це було бонусом для Сокола, так? Тому що ми їх виховали, вони за нас грали. Все ж повернемось до жіночого регбі.
зараз команда шоста з шести, ну, дві знялося, але все ж таки хотілося кращого результату. На якому етапі встановлення? Чи дівчата задоволені йдуть займатися цим видом спорту? Це все ж таки нема де шукати їх. Я взагалі щасливий, що у нас є ті дівчата, які грають в регбі. Я їм дуже вдячний. І вони також роблять славу для нашого міста Лева. І враховуючи, що спорт насправді він трошки екзотичний, його ввели там регбі 7 жіночі, тому що зараз воно дебютує на буквально через рік. Наступним вже менше року дебютує в Ріо-де-Жанейро на Олімпіаді. І тому це обов'язкова така вимога, що ми маємо цей спорт розвивати. Але насправді дуже важко знайти кадри власне для жіночого регбі. Це така все-таки екзотика наразі. Ну, все ж таки ми бачимо школи, от секції в нас як хлопчачі набирають, так і дівчачі. І активно так. Дівчата займаються. Тобто звичайно. Ми за деякий час будемо. Але мати якщо в віці, скажімо, 10-12 років, у нас немає проблем там з дівчатами в дитячих наших групах, то в віці там 16-20 років вже, ну, мало хто. Це треба дійсно полюбити, пропустити через себе. У нас є, ну, дійсно шикарні дівчата, шикарні гравці. Регбі 7 і регбі 15. Класика, як ви називаєте. Федерація десь робить ставки на розвиток регбі 7 як вже олімпійського виду спорту, чи регбі 15 як класичного професійного? Ну, дивіться, у нас є в класичному регбі. Ми на сьогоднішній день маємо діючих: два збірника національної збірні і 6 збірників молодіжної збірні. В регбі 7 ситуація не така очевидна. Там, скажімо, ротація відбувається дуже набагато більше, тому, ну, 3-4 чоловіка з наших вже були заграні за національну збірну. Але якщо говорити, що регбі 7 це просто якби, ну, відбулася певна комерціалізація виду спорту. Вона, скажімо так, набагато дешевший, легший формат. І пустили регбі 7 на Олімпійські ігри. Я все-таки надіюсь, що все-таки колись побачимо класику. Тому що це, власне, регбі 15 це то, що вийшли всі 147 видів ігр з овальним м'ячем, які на сьогоднішній там регбі, ліг, австралійський футбол, і т.д., і т.п., і так далі. Тому я все-таки надію, що регбі-класика, вона займе своє місце по праву. Хоча самі цікаві турніри, самі, я все-таки вважаю, що це регбі-класика. Один турнір 16 чого вартує. Збірна у Львові. І відомо, і проводить тренувальні, навчально-тренувальні збори, і очікуємо матчів за участю команди. Це сприяє розвитку? І які плани є стосовно там головної команди для Львівської федерації? Ну, нам довірили готувати матч чемпіонату Європи. Він відбудеться у квітні у Львові на стадіоні в парку культури Богдана Хмельницького. Федерація регбі України цінує те, що ми робимо, тому нам віддали цей матч. І ми до нього будемо однозначно готуватися і відповідно попередимо, запросимо львів'ян на цей матч. І звичайно, що це популяризує регбі. Це як, ну, це збірна, це прапор. У студії ми спілкувалися з президентом Львівської обласної федерації регбі Петром Адамиком. Дякую вам за увагу. Дякую, що ви прийшли до нас у студію, розповіли. Сподіваємося, що сезон 2014 року вже буде значно кращим для львівського регбі. А я вам раджу не перемикати, попереду ще багато цікавого. Дякую. Львівські гирьовики – одні з найсильніших у світі. У Росії завершився чемпіонат світу з гирьового спорту. Участь у цих змаганнях взяло 250 спортсменів, збірні команди 22 країн. У складі збірної команди України успішно виступило троє спортсменів Львівщини – Володимир Андрійчук, Дмитро Воробей та Михайло Домінюк, які вибороли 3 срібні медалі в індивідуальному заліку у своїх вагових категоріях. Зокрема, Володимир Андрійчук у класичному двоборстві у поштовху показав результат 103 рази, а у ривку – 155, вага гирь – 32 кілограми. Посів також друге місце і Дмитро Воробей – поштовх гирі вагою 32 кілограми за довгим циклом 50 підйомів. Михайло Домінюк срібну нагороду виборов у класичному двоборстві – поштовх 101 раз, рибок – 115 разів. Також у складі збірної команди України Домінюк посів перше місце в командній естафеті. В підсумковому загальнокомандному заліку збірна команда України посіла друге місце. Провідні фехтувальники України змагалися у Львові. Днями у місті пройшов 20-й турнір пам'яті Вадима Андрієвського, видатного спортивного педагога і заслуженого тренера СРСР. Позмагатись на рапірах та шаблях приїхало понад сотня спортсменів.
Ще в середині минулого століття Вадим Андрієвський з нуля підняв спортивне фехтування у Львові, заснувавши власну школу. Своїх наставників він вчив. Фехтування – особливий вид спорту, адже в ньому можна передумати свого суперника. Кому ж вдалося це зробити на цьогорічному турнірі, ми дізнавались у самих спортсменів. В залі атмосфера напружена, чути лише дзвін зброї і голоси суддів. У кожного фехтувальника одна мета – скоріше нанести 15 ударів супернику протягом 3 поєдинків. Показати свою вмілість приїхала й олімпійська чемпіонка Ольга Харлан. Тренування – це тяжело, і особливо українські соревнования, ти дерешся зі своїми сокомандниками, які фехтуєш на заграничних соревнованиях, на чемпіонатах світу і Європи. Тому це вдвойне складно. Времени для тренувань не було толком, і тому я зараз буду, як говориться, на свіжаках. Президент обласної федерації фехтування каже, шабля серед львівських мушкетерів не надто популярна. Проте й тут є свої лідери. У нас шабля якраз не дуже в останні роки розвивається, тому є три учасники в шаблі чоловічій і одна учасниця в шаблі жіночій. Ми в цьому виді зброї не розраховуємо на якісь високі досягнення, а якщо інші види зброї, наприклад, рапіра в нас провідний вид зброї, от вчора виграв наш представник ЮНЕС Клод перше місце. І в трійці був ще Павло Сирочинський. Спортсмени запевняють, важливим елементом фехтування є тактика гри. У львівських шаблістів вона така. Більше атакувальною. В захисті важче, працюєш більше від суперника, а в атаці ти вже більше від себе. Буду атаки використовувати, буду захисти, дію на зброю, пряму руку. Ну, буду все використовувати, те, що проходили на тренування, те, що тренували багато років. Отож, за 3 дні спортсмени нафехтували такі результати. В жіночому турнірі на рапірах миколаївська спортсменка Анастасія Московська перемогла Христину Рапінець за рахунком 15-7. На 3-тє місце піднялися київлянки Ольга Станкевич і Катерина Ченцова. Серед чоловіків ситуація така. Трійцю призерів очолює Клод Юнес, за ним Володимир Колтиго. І нарешті на 3-тьому місці опинився Андрій Погребняк. Серед шаблістів також визначилися фіналісти. В жіночому турнірі лідирувала Ольга Харлан, за нею Олена Вороніна. 3-тє місце поділили Аліна Комащук і Олена Кравацька. У чоловіків такі результати. Першим став Андрій Ягодка, перемігши Дмитра Бойка. На 3-тій позиції опинилися Євген Стаценко і Олег Штурбабін. Юні-регбістки Городоччини успішно представили Україну на престижному міжнародному турнірі у Польщі. Команда Великолюбінської загальноосвітньої середньої школи виборола бронзові нагороди у традиційних змаганнях у межах проєкту «Спорт без кордонів». Завдяки ось цим юним гандболісткам та досвідченому вчителю фізичної культури, тренеру і великому ентузіасту своєї справи Віктору Андрійовичу Фареняку про невеличке містечко Великий Любінь знають далеко за межами України. Уже 7 років спортсменки цього населеного пункту беруть участь у міжнародному проєкті «Спорт без кордонів». У 2008 році делегація нашої області Львівської була разом з командою галичанки, яка грала в суперлізі українського чемпіонату з гандболу, запросила кращих тренерів Львівської області на міжнародний такий симпозіум тренерів в Республіку Польщу, де були тренери з Німеччини, з Швеції, з Чехії, Словаччини, України і Польщі. Загалом гандболом у Великолюбінській школі займається майже 100 дівчат у 3 вікових групах. Для них цей вид спорту чи не єдине заняття для самореалізації у цьому населеному пункті. Займаю вже 4 роки з 5 класу, ходжу на гандбол. Дуже подобається, здорова. Були в Польщі у місті Грифові, на міжнародному турнірі були німки, були ми, поляки. На жаль, зайняли 3-тє місце, але ми не засмучені. Наступний рік хоч попорвати їх, зіграти проти німців. Сподіваємось, виграємо, дуже задоволені. Добре нас поляки прийняли. Добра атмосфера у них, дуже вони дружелюбні. 12-річна Ольга Фостяк знайшла себе у воротах. Тут потрібні неабиякі відвага та спритність. М'ячі у її бік летять шаленою швидкістю, проте Оля з легкістю їх відбиває. Я вже привикла до того. 3 роки. Їздили ми в Польщу, місто Грифів-Шльонських, і зайняли 3-тє місце. Хочу попасти до спортивної школи.
у Львові. Для всього педагогічного колективу Великолюбінської школи успіх їх вихованців – понад усе. Керівництво навчального закладу пишається як високими результатами гандбольної команди, так і тренувальним процесом неперевершеного педагога Віктора Фареняка. Ми надзвичайно пишаємося з того, що в нашій школі є такий вчитель, як Віктор Андрійович. Він мене ще вчив в школі, і я так само грала гандбол. Ось, і ми його весь час підтримуємо. Лише за останні роки участі місцевої гандбольної команди у різноманітних турнірах, як внутрішніх, так і міжнародних, підопічні Віктора Фареняка здобули з десяток кубків дипломів. Останній трофей дівчата привезли з Польщі, де змагалися з тамтешніми та німецькими командами. Зайняли третє призове місце, обіграли всі польські команди. Але минулого року в цьому Львівку-Шльонському наша команда зайняла перше місце. Ми стали чемпіонами, бо німців не було, були чехи. Ми обіграли всі команди, які там були. Шість команд, ми всі шість команд обіграли і стали чемпіонами. Віриться, що таким енергійним та професійним підходом до справи Віктора Фареняка у гандбольної команди «Верес» Великолюбінської загальноосвітньої школи нові і головні перемоги ще попереду. Настріляв на перемогу. Національний олімпійський комітет України у Львівській області відзначив найкращого спортсмена жовтня. Нагороду до своєї колекції покладе лучник Маркіян Івашко. На засіданні відзначили і найкращих спортивних журналістів області. Серед переможців і програма ТРК «Львів» «Спортпанорама». На звання спортсмена жовтня сподівалось чимало претендентів. Та на боці Маркіяна Івашка був 47-й чемпіонат світу зі стрільби із лука та здобути там 6-те місце у командних змаганнях та 9-те в особистому заліку. Рішення було одностайним. Ви знаєте, у нас останнім часом склалася така практика, коли ми вислуховуємо усіх представників всіх видів спорту, усіх федерацій, які пропонують того чи іншого спортсмена до нагородження. Основним фактором, який при цьому враховується, це його поточні результати і можливості для подальшого зростання, і якщо вони співпадають, поточні результати і можливості подальшого зростання, то, звичайно, тоді беззаперечно ця людина стає спортсменом місяця. Під час нагородження Маркіян Івашко помітно нервував. І, як з'ясувалось, причина більш ніж вагома. У мене сьогодні дуже такий урочистий день в моїй сім'ї. У мене зараз, буквально зараз, ці хвилини народжує дружина. І тому я продовж цієї засідання і в даний момент думаю про те, якби швидше попасти до дружини. А на журналістському конкурсі «Львівщина Олімпійська 2013» перемогу здобула спортивна редакція ТРК «Львів» із програмою «Спортпанорама». Редактор та ведучий програми Василь Старецький вже готується відстоювати честь на всеукраїнському рівні. «Спортпанорама» поїде на конкурс до Києва. На сьогодні це все про спорт. Залишайтесь на ТРК «Львів». Попереду ще багато цікавого.